Ой, зелена полонина, зелена, зелена, горішки не вродила, бо зима студена. Ой, зелена полонина, та зелена буде, та зелену полонину покосили люди. Ой, зелена полонина з лісом говорила, що якби її порати, жито б уродила. Ой, зелена полонина, та зелена буде, ти не слухай, мій миленький, що говорять люди. Ти не слухай, мій миленький, що люди говорять. Люди будуть говорити, вбося не любити. Ой, по дуб'ю йду, ріжийка, по дуб'ю, по дуб'ю. Відколи тя, милий, знаю, відтоді тя люблю. Відколи тя, милий, знаю, файний парібочку. Відтоді сі за тобою сушу головочку. Ой, у мого миленького, у мого, у мого, повелися кучерики понад чоло його. Мила моя солодійка, мила моя красна, ходивімся подивити, як ти вівці пасла. Жини, милий коровіці, а я зайду вол, та я буду підходити по маленьку здоли. Ой, на гірці пасудвівці, на гірці, даруй, дівко, свій віночок, я дарую вівці. Твої вівці поздихають, та й овець не буде, коло вінка зеленого погуляють люди. Як була я й Боже знала, що не буду в вінку, я була тя й не полола зелений барвінку. Я була тя й не полола та не підливала, я була тя й виметала за пліди з метала. Говорили сусідойки, журилися люди, що на моїй головойці віноїка не буде. Як на мою голівоньку вінок положили, та моїся сусідойки дуже засмутили. Думала си, мамцю моя, що нюся не збудеш, прийде така годиночка, що плакати будеш. Прийдеш така годиночка, прийде така днинка, що поплачеш, поспоминаш, де моя дітинка. Віддала зняй моя, мамцю, віддала, віддала, закоти сирукавчики та сироби сама.